Акція «Подаруй серце» – це два дні майстер-класів із ліплення льодяників. Майстриня карамелі Олена розкриває всі секрети приготування смаколиків та вражає спритністю рухів. І наголошує, акція символічна, приурочена до Дня Незалежності України. Мы распределили так, что мы отдаем и на космическую онкобольным деткам, и в госпитале для ребят наших бойцов АТО, и отдаем на вокзал, там около 200 человек ребят наших проходят в сутки. И я хочу, как минимум, чтобы на 24 число они все получили подарки, все, кто там будут. За годину з понад кілограма цукру можна виліпити майже 100 цукерок. Із таким їстівним та солодким пластиліном треба працювати швидко. Права на помилку тут немає. Мне понравилось, это было очень интересно. Они очень горячие. Первый у меня вот получилось прям отлично, а вот потом пошли какие-то странные существа. Это что ли на медведя похоже или на бабочку? Цікаво тут не лише малечі, а й дорослим. Пані Алла долучилася до акції разом із дітьми. Їм так сподобалось, що залишилися на цілий день солодких майстер-класів. Присоединились, приняли участие в ней, потому что это хорошее дело очень для нашего города. Вот мы здесь. Із власного досвіду можу сказати, що справа не з легких. І якщо по правді, то у малечі виходить набагато краще, ніж вийшло у 9 каналу. За два дні витратили 20 кілограмів цукру та виготовили понад 5000 благодійних цукерок. Ольга Василець, Андрій Райський, новини 9 каналу.